про дерусифікацію Волині, перейменування вулиць та демонтаж всього російського та радянського. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Юрій Конкевич, журналіст, співорганізатор ініціативної групи, яка, власне, займається цією дерусифікацією Волині. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня, Наталь, доброго дня. Наші всі глядачі. Перше, що хочу запитати, власне, розкажіть, що це така за група, чим конкретно вона займається? Ну, знаєте, дуже часто ми ж всі беремо участь в якихось дискусіях чи дописах в Фейсбуку, соцмережах та будь-де, і дуже часто це все залишається дописами, чи там просто поговорили, хтось матюків понакидав, хтось просто емоції, смайли, хтось там відблоковував, розблоковував, поговорили все на тому. Ну і вже от мова про те, що в нас не закінчено, власне, те, що ми мусили зробити ще в попередні 8 років, що стосується деколонізації, вже тепер ми так говоримо в Волині, назв вулиць, меморіалу та інших от пам'ятників і всього іншого, в нас воно не закінчено, і дуже часто ці всі суперечки, дискусії, вони в соцмережах виникали. І от після чергової енної, яку я там помітив, і ще мої колеги помітили в Фейсбуці, так от списалися, певна кількість людей, колег-журналістів, яких ми дуже давно знаємо один одного. І ну, скільки ми можемо, вже, умовно кажучи, в Фейсбуці обурюватись цьому, і все на тому, і крапка. Давайте щось зробимо, громадську ініціативу, це все заорганізуємо правильно, зробимо таку собі групу лобістів підтримки, власне, деколонізації, дерусифікації. І вирішили власне заорганізуватися, вирішили діяти все по закону, по тому, як передбачено нормативним актом, зареєстрували цю ініціативну групу, подали петицію, подали ЦНАП всі документи, провели збори, на які запросили власне колег, яких знаємо, що так само і брали участь в тому числі в всіх цих суперечках, і мають активну громадську позицію. Вирішили, що це буде суто медійна ініціатива, а політична. Нам, воно кажучи, не треба дешевої популярності. Ми хочемо це все зробити, бути такими лобістами цих рішень, допомогти владі, в тому числі. Інколи ми так розуміємо, що це тернисто дорога, і знаємо з колишнього досвіду, що потрібно навіть от пояснювати людям, розказувати, для чого це потрібно. Ми все це усвідомлюємо, і тому от вирішили в такий спосіб зорганізуватися. І надалі вже проводимо певні, скажімо, це не акції прямої демократії, як прийнято вважати, так? Тобто там мітинги і тому подібні речі. Ми іншим шляхом діємо. Зараз питання номер один – це аби на 27 квітня на чергову сесію Луцької міськради було винесено рішення, яке ми так само вже запропонували владі, постійній комісії і міському голові, мали зустрічі з ним, аби у порядок денної сесії на 27 квітня винести, власне, два питання – упорядкування по меморіалу і продовження, перейменування п'яти вулиць, рішення по яких вже є, але воно відтерміновувалося попередні сесії, і далі продовження перейменування вулиць в місті Луцьку, там довжелезний список зі 100 вулиць, вони включають і колишні назви комуністичні, і російські назви людей, які не зв'язані з нашим містом. Це вже, скажімо, друга частина питання. Зараз ми зосереджуємося на меморіалі і на п'яти вулицях, на яких вже, власне, всі документи є, обговорення проведено, але треба цей процес пришвидшити. Одразу виникає два питання. Перше – це чому саме зараз? Угу. А от я гарне питання, бо це питання будуть задавати люди, вже, в принципі, запитують, війна триває, давайте потім, давайте після перемоги. Вже так було колись, у 2014-2015 році вже так було. Я в цьому сенсі хочу нагадати свіжий приклад, це коли росіяни тимчасово захопили Генічеськ. Вони за допомогою, вочевидь, якихось колаборантів на якихось смітниках пам'яті знайшли цього Леніна і склеїли його з трьох частин. І вони повісили там прапор, цю ганчірку триколірну з куркою двоголовою, червоний прапор Радянського Союзу, і склеїли цього Леніна на центральній площі міста. Очевидь, росіяни знають, що треба поставити свій символ відразу. Ще війна триває, ще перемоги на їхній, на нашої немає. А вони вже це все поставили. Тому питання, чому зараз займатися цим? Ось русські дали нам відповідь, чому саме зараз треба робити. Тому що це є візуалізація. Так? Це вони цим хочуть сказати, що вони хочуть тут. Насправді. Вони поклали своїх 12 життів вже тисяч, вони мільярди доларів витратили. Для чого? Для того, щоб цього ідіота поставити нам знову, так? Щоб показати, а от, ребят, ми тут, от, наш символ, так?
давай назад в Сивок, давай назад до нас. Тому це, напевно, такі, ну, або ті самі от перші, тільки перші дні війни, коли вони, ці міста чи селища, які, власне, були на Донбасі, коли захоплювали тимчасово, знову ж таки, відбували ці селища, і там були меморіальні дошки пам'яті наших хлопців, атовців, які загинули ще тоді в 14-15 році. Вони в першу чергу приходили, їх збивали. Відразу. Вони ще нічого не робили. Вони навіть прапори свої не повісили, вони цих хлопців збивали. Тому що те, що ти ходиш по вулицях, те, що ти бачиш, воно формує тебе, твій світогляд, світогляд твоїх, твоїх дітей навіть. І вони добре це знають. Це це пропаганда, агітація витончена впродовж багатьох століть вже у них. І вони добре знають, що треба робити. Тому, от, власне, чому зараз, а коли, як не зараз? Якщо ми не закінчили тоді, треба зараз це робити. Ще про Генічеськ дуже цікаво, бо спілкувалася з знайомою, яка зараз там є, і каже, що зараз місцеві жартують між собою, що якби знали, що пам'ятник Леніну поставлять, відновлять, то б вони його так нормально тоді підірвали, щоб нічого від нього не залишилось, але не легесенько собі зняли, демонтували і в коробочку поклали. Ну, тут, до речі, от питання так, бо ми те, що стосується меморіалу, от за умовно, як вони це все кріпили, як вони це все робили на меморіалі, бо вже ж міський голова так само, Ігор Поліщук, він же ж видав своє розпорядження, так, є бажання влади, принаймні вже от навіть до цієї сесії 27 квітня і до травневих, різних травневих свят, ми знаємо, які є справжні, які ні, то розпорядження є, знести, власне, візуальні ці символи, адже йдеться про 1939, 1941. Коли почалась Перша світова війна, запитував журналіст Роман Скрипін, колега мій, у відомого діяча росіянина, і це стало мемом на довгий час. Так, у нас в Луцьку Тара мірова війна почалась в 41-му році, якщо дивитись на меморіал. Так? Там питань по цифрах не буде, а от ті всі копії орденів радянських, так, де, власне, де є пряме порушення чотирьох декомунізаційних законів, ухвалених в 15-16 роках. Там, власне, є важко їх, як виявилось, дуже намертво вони там прибиті. В тому числі там технологічні питання по на шпилю орден, з якого, зі шпилю, з високої точки на Луцьк дивиться Кремль. У нас Кремль зверху там. Ну, ви ж так само, колеги мене були на ефірах, у вас вони пояснювали, як це негарно, і всі ми бачимо це. І там питання так, є там, як вони так дуже ґрунтовно, коли в 77-му році, коли відкривався меморіал, вони пришпилили добре. Ну, але, сподіваюся, ну, це суто технологічні питання, вони вирішаться, і найближчим часом ми, принаймні, візуально змінимо, ми не будемо бачити це все, але наша ініціатива громадська, вона передбачає не суто там тригери, да, такі забирати, поміняти цифри і ці всі медалі. Ми хочемо, аби меморіал Вічній Слави, який він є зараз, він став меморіалом пам'яті на честь всіх, хто загинув за наше місто. Не йдеться про те, що ми хочемо забирати могили солдатів, чи ми хочемо щось там революційно змінювати. Але є певні юридичні моменти, так, про те, щоб передати, знову ж таки, сприяти переданню, і ми будемо лобіювати це як журналісти з відомства Мінкультури, оскільки це є пам'ятка, на місцевий рівень. Тут нас, на місцевому рівні, ми хочемо собі знати, ми, наша громада, хто нас, за допомогою істориків, визначати, хто у нас, власне, який вклад наше місто зробив, кого ми маємо дійсно шанувати, адже там є інші могили. Є не тільки те, що було першопочатково в 77-му році, але інші пам'ятники, так само людей, які, ну, ми пошановуємо. Той самий Василь Мойсей похований, чи ті самі там хлопці, яких чорносвитники, так звані, яких, це був призов 44-45 років, яких просто голих босих, той самий Жуков, чи Рикосовський кидав на фронт, був мобілізація цих 44-45 років. Там так само є знак. Ну, тобто хочеться комплексного вирішення цієї проблеми по меморіалу. Ще хочу, от я казала, що одразу перше було питання про те, чи там от на часі, не на часі, про що люди питають. І друге, це розуміємо проблематику Луцька. Дуже тішимося, що нарешті піська влада йде на зустріч і кажуть, що все-таки, що 27 квітня, швидше за все, це буде на сесії, ті питання будуть розглядати. Але найближча громада до Луцька, наприклад, там Підгайцівська, якщо говорити, в них досі 1941-45 рік на пам'ятнику. І
так само знаю, що є в області і пам'ятники Ватутіну, і ще щось таке. Як, ну, тобто, на місці в Луцьку це робити легше, аніж в області. Як тут діяти? Ну, так, нас, до речі, щойно ми, ну, до речі, запрошую на, нас є сторінка в Фейсбук, називається «Дерусифікація Волині». Щойно ми от означили і провели, власне, свої збори, створили сторінку. Багато вже в нас читачів, дуже дякуємо, що доєднуються. І відразу, в перші буквально дні, були, так, були нам листи на сторінку, Камінь-Каширський район, потім і в Луцькому районі писали люди. І просто громадяни, які кажуть, ви знаєте, у нас там Сошичне і Камінь-Каширський, дуже важко, така громада інертна. Але ж ми знаємо цих імена тих партизанів радянських. Так, вони боролись з питанінців, але скільки вони українців винищили? Тих самих сіл спалено було, в тому числі радянськими партизанами. Що нам робити? Вони нас вже запитують, з чого почати? Алгоритм дайте. Так, ми будемо ці алгоритми, в тому числі, давати, писати, обмінюватись тим самим досвідом. Ми не хочемо зараз вже запитувати, чому за 8 років так сталося. Окей, давайте ми ці дискусії на потім винесемо. Давайте зараз будемо діяти. Дуже велика допомога від той самої Лесі Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті, яка справді знає весь цей алгоритм, з нею працюємо. Та, в принципі, міська влада дуже добре знає, як це робити. Тут питання, от зараз сказати, хлопці, дівчата, давайте, ну коли, як не зараз. Тут справа дійсно в кількох активних людей, які цю річ розпочнуть. Сьогодні зареєстрована, до речі, петиція стосовно цієї сесії 27 квітня. Це так само наш такий, сподіваюся, дієвий крок, який пришвидшить і трошки піднатисне на депутатів, які, вочевидь, вже зараз так само не треба особливо там їм пояснювати щодо чого. Багато депутатів на фронтах зараз Луцької міськради чи в теробороні. Тобто, ну, наші депутати так само борються проти сьогоднішнього вияву цього руського міра, який проти нас там на збройному, скажімо, такому конфлікті, так, має одне втілення – армія. Але є і ідеологічне втілення цього руського міра, проти якого так само одночасно треба боротися. Тому петицію підтримуйте на сайті, пришвидшимо це. Значить, за петицію голосувати, на Фейсбук-сторінку підписуватися. Обов'язково. І третє, якщо є десь в громадах охочі змінювати безпосередньо в себе на місцях, то можна до вас звертатися. Можна, ви проконсультуємо. В нас така, знаєте, горизонтальна структура, в нас нема там такий-то голова, таке, знаю, по-радянську. Дуже демократично все, але в нас приблизно розподілено, ми знаємо, хто за що більш-менш відповідає. Хто за якісь організаційні моменти, хто за інформаційні, хто за історичне таке це. Тобто, ну, зараз ми це так само, я ж кажу, це Фейсбук була ініціатива, так, ми знаємо один одного, формується така команда, ну, кістяк є, і ми намагаємося діяти так демократично дуже, йдемо на контакт. Хочу запитати, що кажуть люди про ту дерусифікацію, про ті дії, які будуть вчинені? От вже бачите якісь коментарі у Фейсбуці, ще щось таке? Яка реакція? Негативно, ну, нам, можливо, не бачили, бо це специфіка, що хто вже лайкнув сторінку, чи хто веде діалог з нами, він вже на нашій хвилі. З розмов таких, скажімо, на вулицях, в родині і тому подібне, великих засторог немає. От єдине, що, ну, але пам'ятники не чіпайте, бо, ну, це ж наша історія. Це, я впевнений, що буде таке. І друге, те, що ми з вами говорили, от навіть перед ефіром, що, ну, я ж весь час жив на тій вулиці. Чому? Для чого? А що це змінить? Там, умовно, це, знаєте, какая разниця, і там дерусифікацію на хліб не намастити. Та намастити, тому що це згодом, ну, от уявіть собі, там, ваша дитина через там 10-15 років, йдете ви по вулиці, тато, а чого ми, що це за говор такий, що це за вулиця така Боженка, хто такий Ярощук був, а чого Пушкіна вулиця, а чого Лермонтова, а що він в Луцьку був, він жив тут і тому подібне. От що ви скажете цій людині, цій дитині своїй, як ви поясните, чому в вашому місті, на вашій вулиці, де ви живете, от ця назва. Інша справа, що люди і сьогодні, і будуть запитувати, справді, чому зараз? Ну, ми вже відповіли, чому зараз. Ну, хто ж має колись це робити? Яка різниця там? Сьогодні ми це зробимо, чи після перемоги, після того, як Москва впаде? Ну, не розумію тої логіки. Просто мене ще так обурює, я вже поділюсь своїм, коли люди кажуть, нам не допомагає світ, десь ті люди відмовилися дипломатів російських висилати, ще щось таке, а живуть на вулиці Федорова, припустимо, і ходять в церкву Московського патріархату, і зміни себе не розпочинаються. Що росіяни роблять? Вони вбивають українських священників.
Що росіяни роблять? Вони змінюють вулиці. А ми думаємо, Пушкіна залишати чи ні? От, а ми думаємо, що робити з церквою, залишати чи ні? Вони це не думають. Вони відразу приходять і роблять, тому що вони дуже добре знають, що треба зсередини людину зламати, і вона тоді здасть. От, власне, про Пушкіна, Крилова, Лермонтова теж бачила, що точаться дискусії через те, що вони кажуть все-таки, що це ж не якісь погані там росіяни чи ще щось таке. Ти там поети, письменники, відомі люди, байкарі. Що скажете, чому варто змінювати, чому не Пушкін? А тому що тут треба відштовхуватися від того, що означає взагалі давати назви вулицям цим от письменникам, що колись означало це для радянської влади. Чому в 57-му році вулиця Івана Кожедуба стала Кутузова, російського фельдмаршала, так, часів наполеонівських війн? А тому що ще тоді розпочалося, що я загарбник, я окупант, я приходжу на вашу землю, так, Радянський Союз, і я вам створюю картинку світу. А, власне, уособленням цієї картинки світу і є Кутузов, Пушкін, Лермонтов та інші непогані письменники, так, які, можливо, навіть і той самий Чехов, він зробили свій внесок в розвиток російської культури, окупантської культури для нас, для України. Тому так ніхто ж не забороняє читати «Даму собачка» Чехова, чи прекрасні є речі Пушкіна суто з такої байронівської точки зору, бо їх дуже порівнюють часто. Та читайте, ніхто ж не забороняє. Але, вибачте, в місті має бути своя українська власна точка зору на те, що тебе оточує, візуалізація цього свого міського простору. Тому з цієї точки зору, так, не треба Пушкін. В рамках ще дерусифікації, от про вулиці розібралися, а, наприклад, про шкільну програму. Зараз, знову ж таки, дуже активно обговорюють, чи варто вивчати Пушкіна і інших в школі, чи ні, чи там на якесь додаткове читання залишити. На ваш погляд, що варто зробити? Ну, це, скажімо, ми ще так глибоко не дійшли, нас, ну, своя ініціатива громадська, ми окреслили, чим займаємося. Як людина, громадянина, як колишнього вчителя історії, читати треба все, що не є там, ну, читати багато всього треба. І я того самого і Пушкіна читав, і вивчав. Але, вибачте, я перечитав два рази «Що ділять» Чернишевського, на вулиці якого я зараз мешкаю. І я не думаю, що я пораджу його читати своїм дітям, ну, з такої точки зору. От. А зараз ми переживаємо чергову хвилю дерусифікації, деколонізації. Це вона чергова, сподіваюся, що вона буде заключною. І нам не треба буде через 20 років запитувати чи читати Лермонтова, Пушкіна. Будь-яка людина, громадянин, він мусить, там, хоче, то читати. Ми ж не заборонені, це ж не є заборонені речі. Але якщо ми читаємо все, що написав Пушкін про Кавказ, там, де йшлося про поневолення Російською імперією кавказських народів. І він дуже так пише, ну, з точки зору російського шовініста на це. То ми мусимо сказати дітям і історичний ракурс, так, того, чому писав Пушкін так чи інакше про ці речі. Чи Грибоєдов, який так само писав про це, чи той самий Лермонтов. Тобто, ну, читати, звичайно, можна, але тут йдеться про реформу взагалі шкільної освіти. Ну, вона реформується весь час, але, як ми бачимо, якщо сьогодні ще виникають питання в людей про те, чи потрібно таке робити, ну, вочевидь, щось ми до цього в історії викладання не так робили. Скажіть, скільки, в принципі, на ваш погляд, потрібно часу, аби от дерусифікувати Волинь? Якщо говорити про перейменування 100 вулиць, ми розуміємо, що це тривалий процес, так. Це не рік, навіть не два, напевне. Ну, може і рік бути, якщо цим займатися активно і частинами, бо ми от говорили з міським головою, ми ж розуміємо, що це так не прийдеш, знаєте, як Франківську зараз зробили, і, по-моєму, вас так само на ефірі вже говорили про те, що так от прийшов мер Шаблюку, і тепер це рішення можна легко оскаржити, бо не проведено саме головне, це громадське обговорення. Ну, будь-який чоловік, який там внук НКВДиста, прийде і це зробить. А внук НКВДиста суддя може підмахнути це рішення. Тому ми розуміємо, що за там, так, це тривалий процес, це потрібно, по-перше, знайти відповідні вулиці, назви нові і частково ці всі от речі робити. Можливо, робити ті самі от квартали певні. У нас от був досвід, і в тому числі за польський період, коли певні квартали приблизно однакові от назви мали. Чи якісь географічні, чи якісь історичні події. Ну, це будемо обговорювати. Мені здається, що в зв'язку із новим цим широкомасштабним вторгненням, і те все, що ми побачили, і те все, яке налаштування суспільства, це одне покоління максимум. Максимум. Це от ті люди, які ще хапаються за колишнє
які навіть сьогодні в приватних розмовах ще, я не кажу, що там виправдовують російську, ну, щось такого, але займають позицію, ну, давайте ми будемо миритися, а не битися, от в такому сенсі. От це покоління вже піде, і я думаю, що проблем з приналежній якості освіти, приналежній роботі медіа, роботі влади, то це одне покоління, ми вже забудемо про це. Дуже сподіваюся, що так і буде, як ви кажете, одне покоління, може навіть трошечки менше часу, і дерусифікуємо все. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, приєднуйтесь до нашої ініціативи. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Юрій Конкевич, журналіст, співорганізатор ініціативної групи, яка займається дерусифікацією Волині. Залишайтесь з 12-тим каналом, у нас лише актуальна та перевірена інформація. Це була програма «Актуально». Побачимось.